Підвальне приміщення в будинку по вулиці Пилипа Орлика в мирний час здавали в оренду під офіси. В травні його захопили російські військові та облаштували тут катівню, розповідає прокурор Херсонської окружної прокуратури Ярослав Мінько. Людей сюди привозили з мішком на голові, так і утримували і знімали їх під час катувань і допитів, та й то не завжди. Під час постановки запитань застосовувалися, на мою думку, одні з самих жорстоких методів катування. Це, перш за все, їх катували абсолютно всіх електричним струмом. У ході досудового розслідування було вилучено речовий доказ, а саме безпосередньо амперметр, тобто це такий пристрій, який здатний генерувати електричний струм. І за допомогою електричного струму їх катували. Це перший метод. Другий метод – надягали противогаз на голову, людям не давали їм дихати, і достовірно невідомо, що ще вони робили з цим противогазом. Отримати свідчення вдалося від 31 очевидця, які тут перебували. Камери в катівні були переповнені, людям не дозволяли розмовляти між собою та утримували в жахливих умовах, говорить Ярослав Мінько. Чоловіки та жінки перебували в одному приміщенні, де не було туалету, годували раз на добу недоїдками або їжею з низької якості. В середньому кожен в'язень перебував тут до 2 тижнів. Заборонялося використовувати засоби особистої гігієни. Також було зафіксовано той факт, що люди спали фактично на підлозі. Тобто максимально, що було у ході досудового розслідування встановлено, це те, що лише в декількох випадках були матраці, а переважно більшості звичайні ганчірки, люди спали та знаходились на підлозі. Прокуратура займається збором доказів злочинів. Олена Сумська, Олександр Малевич. Новини на Суспільному. Херсон.